Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святої Євангелії від Матея. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свинями, щоб не потоптало їх своїми ногами і, обернувшись, не розшарпали вас. Отже, все, що тільки бажаєте, що чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Входьте вузькою брамою, бо широка та брама і широка та дорога, що веде до загибелі. І багато є тих, які ними входять. І як же вузька та брама і тісна та дорога, що ведуть до життя. І мало є тих, хто їх знаходить. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати та сестри, дорогі глядачі, цей фрагмент Євангелії від святого Матея, 7 розділ. Сьогодні в особливий спосіб хочу нагадати нам про вибір нашої життєвої дороги. Ісус говорить своїм учням: входьте вузькою брамою, бо широка та брама і широка та дорога, що веде до загибелі. Але кожен з нас, дорогі брати та сестри, має вибір, може в житті вибирати. Господь кожного з нас створив вільним. І цей наш вибір дуже шанує. Незалежно від того, який він часом є. Завжди є дві дороги. Можемо сказати, дорога добра, складна може бути, вузька. І дорога пряма, гарна, але яка веде до загибелі. І людина сама робить вибір, якою дорогою йти. Чи я буду вірний Божим заповідям, чи буду кожної неділі ходити до храму, брати участь в Святій Євхаристії, чи скажу, що тільки на свята, може раз в рік, максимально два рази до року, я прийду до храму, а буду жити так, якби Бога не було. І тому Ісус досить так жорстоко дає приклад, що не кидайте святого псам і не давайте перл перед свинями. Тобто через ці образи можемо сказати, що ми можемо втратити ці Божі дари, все те, що Господь хоче обдарувати кожного з нас, через те, що буду далеко, через мій гріх, через мою байдужість, буду марнувати ці дари, якими Господь кожного дня прагне мене обдаровувати. Бо кожен з нас через таїнство хрещення став його дитиною. В Єрусалимі була ця вузька брама. І щоб через неї можна було пройти купцям, треба було розвантажити цих верблюдів, які везли ці речі. І тому треба було мати труд спочатку розвантажити руками, перенести через ту браму, проштовхнути верблюда і пізніше загрузити це все заново. І, можливо, це є також в якомусь сенсі образ нашого життя. Ми накопичуємо різні дари, різні речі, часом потрібні, часом менш потрібні. І Господь ставить таку тісну браму. І говорить: а зараз розвантаж. Зроби цінності, перебери, що тобі потрібно, що ні. Щоб пройти через цю вузьку браму, щоб ти мав життя. Господь ніколи не хоче, щоб ми йшли дорогою загибелі. Тому ставить, як ці дорожні знаки, хто є водій, то знає, що на дорогах стоять знаки, світлофори, і вони нам допомагають, щоб ми безпечно, без перешкод досягли ціль своєї подорожі. Так і Господь ставить перед нами людей, події,
як знаки, щоб я, якщо навіть десь звернув з цієї дороги правильного шляху, міг повернутися, міг іти цією дорогою, яка хоча є тісна, може часом складна, може я часом не розумію, чому страждання, чому хрест, чому так є тяжко. Але як нагорода отримаю вічне життя. І, власне, цей світ, в якому живемо, досить часто пропонує життя без жодних обов'язків. Подружжя на пробу, давай поживемо, побачимо, пасуємо, не пасуємо, пізніше розбіжемося, якби нічого не сталося. Вбивство, аборти ненароджених дітей і вбивство людей хворих, людей старших, тому що вони не потрібні, вони нам перешкоджують, вони нам заважають, забуваючи про те, що, власне, ми не є богами нашого життя, але Господь є тим, який судить, Господь є тим, який або нагороджує, або карає. Тож сьогодні намагаємося шукати цю дорогу і йти цією вузькою стежкою, яка провадить до спасіння, чого собі і вам бажаю. Амінь.